вас. Сьогодні у програмі «На часі» говоримо про діяльність профспілок. У нашій студії голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Мої вітання. Вітаю глядачів каналу. Пане Андрію, нашу розмову ми планували, щоб розповісти про вимоги та пропозиції профспілок до уряду та Верховної Ради. Проте розпочати хочу із коментаря дописувача одного із тернопільських сайтів. Зараз я процитую. Профспілки в такому вигляді, в якому є, це пухлина, яку або лікувати, або видаляти. Далі тернополян пише, що ви маєте усі повноваження і ресурси для ефективної роботи із відстоювання прав людей. Натомість, замість діяти, приміром, лобіювання і підняття заробітної плати співрозмірної з інфляцією, ви просто існуєте. Чи маєте ви зараз що відповісти тим тернополянам, які от дотримуються такої позиції? Це емоційна характеристика нашої діяльності. Вона, звичайно, не відповідає дійсності, бо, на моє глибоке переконання, винятково тільки профспілки послідовно відстоюють соціально-економічні і трудові права найманих працівників. Жодна політична партія чи інша громадська організація не порушує тих проблем, які порушують профспілки. Так, уявно чи реально борються з корупцією, з якимись іншими негативними проявами суспільного життя, але соціально-трудові відносини – це прерогатива виключно профспілок. І я би хотів зазначити, що я знайомився із тим коментарем на сайті, і він більш широкий. Просто дописувач не знає, чим ми практично займаємося. Можливо, це і в якійсь мірі і наша вина, що ми не випинаємо своєї роботи, як зараз роблять різного роду політичні партії, зроблять на копійку, хваляться на 10 гривень. Але хотів би доповісти громадянам і членам профспілок про те, що ще з минулого року, з кінця минулого року ми вели послідовну роботу для того, щоб принаймні уряд не так різко погіршив життя наших громадян. Ми провели декілька акцій протесту у місті Києві. Це було і в жовтні, це було і в грудні минулого року. Ми домоглися того, що були переглянуті позиції до бюджету 2015 року, які носили надто радикальний характер. Тоді до нас прислухалися. Я хотів би нагадати про події минулого року, які відбувалися в нашій області, коли бюджетникам не вистачало декілька десятків мільйонів гривень на виплату заробітної плати. І профспілки проводили акції протесту під стінами обласної державної адміністрації, в Підволочиську, в Зборові, в Козові. І ми домоглися того, що ці гроші були виділені Кабінетом міністрів, і бюджетники отримали повноцінну заробітну плату. Ми і зараз ведемо роботу з нашими соціальними партнерами, це і з урядом, і з роботодавцями. Зрозуміло, результативність наших дій не є такою ефективною, на яку би ми хотіли розраховувати, але ми діємо в межах наших дійсно повноважень і в межах закону для того, щоб вирішувати соціально-економічні і трудові проблеми країни в цілому і області, зокрема. Ну, от цієї відповіді ви майже частково відповіли на моє наступне запитання, а воно стосувалося цього, що от зараз сезон відпусток, і є такі дослідження, що повноцінним відпочинком не можуть скористатися усі українці. 60% наших співвітчизників змушені відмовити собі відпочинку через складне фінансове становище. І водночас кожен четвертий взагалі не має можливості та ресурсів, аби кудись поїхати. Основні витрати, це за підрахунками соціологів, припадають на компослуги, оренду житла, купівлі ліків та продуктів харчування. Це все ріст цін, ріст тарифів на газ, ріст тарифів на світло. Не тільки повноцінною відпочинкою не можуть скористатися люди, а й повноцінно харчуватися. Зрозуміло, що девальвація гривні, інші негативні прояви в економіці України значно погіршили життєвий рівень наших громадян. Ще до оцих подій, які були пов'язані із девальвацією гривні, рівень бідності в Україні складав приблизно 25%. Тобто кожен четвертий українець був за межею бідності. А в нашій області ми входимо в трійку найбідніших областей, це більше 40%. Після того, як відбулися ці негативні економічні процеси, рівень життя громадян понизився ще значно більше. На початковому етапі ми розуміли, що уряд отримав в спадщину розруйновану економіку, розграбований бюджет, і ми утримувалися від критики дій органів державної виконавчої влади, сподіваючись на те, що будуть задіяні дійсно ефективні економічні важелі, дійсно ефективні економічні реформи. Но, на жаль, уряд вдався до примітивних дій. Ну, невже це реформа, коли піднімати ціни на газ, електроенергію, інші послуги і заморозити заробітну плату? То тут великого розуму не треба. Зрозуміло, відтоді ми почали вже уряд критикувати. Ми діяли в межах
цих кроків законних, які нам дозволяє українське законодавство. Перший етап – ми, звичайно, ведемо перемовини. Ми посилаємо листи, свої пропозиції Кабінету міністрів, іншим державним органам виконавчої влади. Не виходить діалогу. Потім ми намагаємося діяти вже в юридичній площині. Ми висунули вимоги до Кабінету міністрів і до роботодавців. Це 6 вимог, які передбачають ліквідацію боргів по заробітній платі, які передбачають збільшення кількості робочих місць, це індексація заробітної плати, це перегляд державних соціальних стандартів, прискорений перегляд і з 1 липня, і з 1 жовтня, бо уряд планує їх переглянути тільки з 1 грудня. Ми пропонували іще низку деяких пропозицій. Уряд знову на них не реагує. Ми входимо в систему колективного трудового спору. І дійсно на національному рівні зареєстрований колективний трудовий спір між профспілками і Кабінетом міністрів. Прийшли певні етапи примірних процедур, згоди не знайшли. Це вперше таке було, так? Ні, це не вперше. Ми були вже в колективному трудовому спорі з Кабінетом міністрів років 5 тому. І хто виграв? Нічия. Верніше, скажімо так, це патова ситуація. Але ми діємо в межах чинного законодавства. Зараз ми дійшли до такого рівня, який називається трудовий арбітраж. І, можливо, якщо буде цікаво глядачам, я думаю, що ми дійдемо, що ми дійдемо до цієї теми, тому що ми свої вимоги ставимо. Більше того, ми ці свої вимоги підкріплюємо своїми діями. Кожної середи, протягом травня-червня місяця, коли було засідання Кабінету міністрів, ми проводили пікети Кабінету міністрів. Більше того, ми знайшли порозуміння з деякими фракціями парламентської коаліції і домоглися того, що 5 так званих народних законопроєктів були вже включені в порядок денний попередньої сесії Верховної Ради України. І нам обіцяли, що 2 липня ці закони вже будуть прийняті. В підтримку дій парламентарів, які з нами погоджувалися, ми вийшли під стіни Верховної Ради України, сподіваючись на те, що це все буде реалізовано, так як були досягнуті домовленості. Але, на жаль, за нашою інформацією, є така фракція, яка називається «Народний фронт», великі реформатори, які заблокували прийняття відповідних рішень, вважаючи, що ці закони є популістськими. До речі, ми можемо зараз зупинитися на тих законопроєктах, яких ви пропонуєте і що ви хочете. Так? Це, зокрема, напевне, скасувати оподаткування та обмежити виплати пенсії працюючим та іншим пенсіонерам. Зрозуміло. Скажімо, є працюючі пенсіонери. Так. От візьмемо зараз цифри Тернопільської області. В Тернопільській області більше 300 тисяч пенсіонерів. І навіть вже немає 200 тисяч працюючих. 185 тисяч офіційно працюючих, з них 40 тисяч – це працюючі пенсіонери. І сьогодні приймається рішення, згідно з яким працюючі пенсіонери – оподатковується їхня пенсія в розмірі 15%. Це є не податок, це є конфіскація пенсії людини. Людина відпрацювала трудовий стаж, напрацювала, який потрібен для призначення пенсії, мала відповідний рівень заробітної плати. Згідно чинного законодавства, їй нарахований розмір пенсійного забезпечення. Хто має право цей розмір обмежувати? Є стаття 22 Конституції України, яка забороняє приймати рішення, які можуть погіршити чи погіршують становище працівників, становище громадян. Але ніхто не зважає на це. Є, мабуть, в першу чергу політична доцільність чи якась економічна доцільність. А що ми побороли сьогодні? Корупцію? А що ми сьогодні побороли тіньову економіку? Що це зараз найважливіше, так? Однозначно. Тому ми категорично вимагаємо, аби це було переглянуто, бо це суперечить Конституції України. Сьогодні найвищий законодавчий орган держави свідомо порушує Конституцію цієї держави. А зараз вони хочуть приймати нову Конституцію. Що ж вони там не приймають? Мені цікаво. До речі, ви так само там маєте свої пропозиції до так, Конституції? Так, у нас є свої пропозиції до Конституції, тому що в Конституції визначено, що Україна – це є соціальна держава. І вона повинна забезпечити відповідний рівень життя своїх громадян. От, до речі, я з собою прихопив один витяг з одного документа. Ми йдемо в Євросоюз, і вже підписана угода ЄС-Україна. І нам говорять про те, які там мають бути стандарти в сфері якості, продукції, як ми маємо виходити на міжнародні ринки. Але мало хто звертає увагу на главу 21 цієї угоди, яка називається «Співробітництво у галузі зайнятості, соціальної політики та рівних можливостей». Тут є низка статей. І ці статті передбачають, що Україна бере на себе зобов'язання покращення якості людського життя. Наскільки ми покращили якість людського життя за 1,5 року? Наступне – збільшення кількості та якості робочих місць. А де робочі місця?
коли в нас сьогодні тільки вже залишається 8 мільйонів офіційно працюючих в Україні, я називав цифру та, яка є в нашій області, а 54% за статистикою зайнятих в області працюють в бюджетній сфері. Нам потрібні реальні робочі місця у виробничій сфері, які б дійсно наповнювали бюджет. До речі, ви і зверталися до уряду, щоб прийняли програму зайнятості? Ми зверталися і до уряду, ми зверталися вже і звертаємося до нашої обласної державної адміністрації. Шановні друзі, колеги, партнери, давайте ми відновлювати виробництво в Тернопільській області. Вже і при попередньому голові обласної державної адміністрації Олегу Сиротюку, і при теперішньому Степані Барні добиваємося того, аби була відновлена робота підприємств спиртової промисловості, аби вони отримали статус юридичних осіб. Бо область втрачає мільйони гривень бюджетних надходжень в зв'язку з тим, що ці заводи втратили статус юридичних осіб і що вони працюють зараз епізодично, немає постійної роботи. Я не розумію такої структури, як «Укрспирт», яка там регулює діяльність тих спиртових заводів. Це є державні підприємства. Та дайте можливість їм вийти на ринок, і міжнародний в тому числі, щоб вони працювали. Ми говоримо про те, що є війна на сході України. І багато підприємств оборонної промисловості на Сході зараз опинилися на території, окупованій російсько-терористичними військами. Так давайте розвивати такі види промисловості в нашій області. Я думаю, можна було би відновити, навіть маючи ще промислові певні потужності, виробничі потужності. Я не говорю про обладнання, воно вже вирізане. На тому ж самому комбайному заводі. Зараз перші паростки проявилися в тому, що пішли замовлення на Оріон. Можливо, буде замовлення на Текстерну, на цю тканину, яка вже рекламувалася. От оце ми повинні розвивати. А в нас, окрім Себортнеця, в останні роки такого вагомого виробництва не... Тут потрібні бажання чи потрібні інвестори? Тут потрібні і бажання, і потрібні інвестори. Ці інвестори можуть бути як державні, так і можуть бути приватними. Але це повинні бути інвестори справжні. Не фіктивні, не уявні, а справжні інвестори. А інвестори, можливо, не йдуть, тому що невигідні, можливо, умови. Можливо, держава не йде їм на зустріч. Я не є великий фахівець в таких макроекономічних показниках. Для мене важливе значення має, щоб люди мали заробітну плату і мали робочі місця. Оце головне для профспілок. І в даному випадку ми її вимагаємо. До речі, ще один з законопроєктів – це стосовно заробітної плати. Аби вона була співрозмірною. Без сумніву. Як повинні жити з тими цінами, які сьогодні є? І цей законопроект так само у глухому куті, я зрозуміла. Я не сказав би, що це в глухому куті, поки що він в такому стані застиглому. Тобто ми не зайшли в глухий кут, ми просто зупинилися на певному етапі. Ось, скажімо так, їде машина, вона мала з точки А до точки Б доїхати, але посередині вона зупинилася, бо закінчилося пальне. Мабуть, зараз треба трошечки наповнити цю машину, яка прийматиме рішення тим пальним, для того, щоб ці рішення в кінцевому результаті були прийняті. І ми, я ще раз нагадую, що ми намагаємося діяти так, щоб це все відбувалося і щоб це було прийнято результативно. Але сьогодні наша партнерська сторона не реагує на ці наші коректні юридичні дії. Нам, мабуть, знову очікує, щоб ми виходили на вулиці. Іншої мови, я так бачу, вони не розуміють. Тоді можна виходити до безкінечності. Наскільки можна виходити? Хоча, з іншого боку, нам інколи до нас апелюють, кажуть, ну, перепрошую, є Верховна Рада, в нас формувала коаліцію. Коаліція сформувала Кабінет міністрів. А ви ж то голосували, особливо тернополяни, за цю Верховну Раду. І дійсно, 95% виборців області проголосували саме за партії, які сформували цю коаліцію. Але ж ми бачили перед тим тільки їхні програми, кожної партії, зокрема. І там так гарно було розписано все, що якість життя, рівень життя, заробітна плата, пенсії. А потім виявляється, коли вони прийшли в парламент, вони вирішили прийняти вже коаліційну угоду. А ви нам її показали перед тим, коли ви йшли в парламент? Що ви хочете в цій коаліційній угоді зазначити? А коли вже опинилися в парламенті, давайте приймемо коаліційну угоду і будемо вже діяти за цією коаліційною угодою. Ну, все ж таки, що ви можете, як ви можете допомогти населенню, аби ті зарплати зросли, аби люди могли жити достойно і могли собі купити ці продукти харчування? І, можливо, навіть, не знаю, оплатити ці тарифи за газ, які є сьогодні?
З приводу тарифів на газ і електроенергію. Тут треба брати в комплексі і газ, і електроенергію. Ми ще заздалегідь, ще в березні місяці, ми першими порушили питання, що ці тарифи там є про те, економічно не обґрунтовані і соціально несправедливі. І ми доводили розрахунками про те, що вони є завищені, що держава сьогодні пропонує своїм громадянам купляти ці послуги за спекулятивними цінами. То до вас не дослухаються? До нас не дослухалося. А от коли вже політичні партії взяли на щит це питання, зокрема Юлія Володимирівна, ми їй вдячні, до речі, тому що її вага у суспільстві, в політичному житті велика. І в нас, ми сьогодні є партнерами із Юлією Володимирівною і її політичною силою в лобіюванні саме цього питання. Ну, але попри те тарифи залишаються такі. Попри те тарифи залишаються. Зарплати не ростуть. І зарплати не ростуть. Тому, враховуючи те, що зараз відпускна пора, і поки що трошечки... Тобто зараз можна поспілкуватися з депутатами, поки вони відпустять, щоб вони, коли прийшли на роботу, зробили свої справи. Більше того, ми маємо таке об'єднання депутатське, яке називається Тернопільщина. Туди входить порядка 15 депутатів. І коли ми маємо якісь свої пропозиції, ми надсилаємо ці пропозиції кожному депутату від Тернопільщини. Ми інколи навіть надсилаємо вже готові законопроекти, які розписані за принципами і форматом канцелярії Верховної Ради України. З поясненням, з обґрунтуванням, що треба, що не треба. Мабуть, в них є якесь інше бачення і є якась своя партійна дисципліна. Але з приводу, як захищатися, наголошую на тому, що профспілка – це не присяжний один, як голова обласної ради профспілок. Це не голова обласної організації галузевої профспілки. Це ми всі разом взяті члени профспілки. І захищає не профспілка, а профспілки – тою організацією, через яку люди можуть захистити свої права. Так, ми маємо певні повноваження, ми маємо функції громадського контролю. Ми маємо право виходити на вулиці, ми маємо право страйкувати. Але на вулиці мають виходити не тільки профспілкові функціонери, а на вулиці мають виходити усі люди. І, скажімо, оці акції, які ми проводили в Києві, ну, ми назбирували 5-8 тисяч наших спілчан, які поділяли нашу точку зору. Хоча я розумію, що всі хочуть жити краще. Але коли йде клич, що давайте ми виходимо, то думаю так, ну добре, вони нехай вийдуть, а я тут подивлюся, що в них вийде. Якщо в них все нормально вийде, то і дістануться мені певні блага. А якщо їх почнуть там переслідувати, а мене там не було, я ж ні при чому. Наші люди бояться? Остерігаються, скажімо так. Тому що інколи навіть, я так розумію, що людям легше гуртом вийти на Майдан і вигнати одіозного президента, ніж принципово поставити питання перед своїм керівником, своєму підприємстві, своїй організації. Тому що президент далеко, він з тобою віч-навіч не зустрінеться, а начальник, керівник, директор, він тебе викличе в кабінет і почне з тобою проводити як мінімум профілактичну роботу. Тому треба, тому треба гуртуватися, тому треба то, що ми напрацьовуємо певну аналітичну документацію, де ми розкладаємо на полиці наші вимоги, підтверджуємо їхню обґрунтованість, це одне. Це працюють наші фахівці, які дійсно отримують заробітну плату з профспілкового бюджету. Але коли треба організовувати масові організаційні заходи, отут потрібно вже всім спілчанам дружно виходити. І реальний приклад, через повертаю нас, четвертий квартал минулого року. До речі, нас буде очікувати подібна ситуація і в цьому році. А в цьому році дефіцит коштів на виплату заробітної плати бюджетника буде значно більший. Він буде коливатися від 200 до 300 мільйонів гривень. Тому що індексація заробітної плати, тому що зросли витрати на енергоносії, а коли формувався бюджет, це ще не так передбачалося в таких розмірах. Закладено за сім'ї. Звичайно. І вже бачите, навіть коли органи місцевого самоврядування, коли Тернопільська міська рада приймає рішення, а нам бракує 32 мільйони, а іншим ще бракує. Та й на сьогодні, по-моєму, що ціна споживчого кошику набагато більша, ніж прожитковий мінімум. Десь там обрахунки якісь були. Ви знаєте, що наш так званий споживчий кошик, його розмір не проглядався з 2000 року. Там вже 15 років. Давно, так. Там такі набори продуктів, товарів і послуг, та суспільство пішло вперед. Так, економіка пішла вперед, наука і техніка. Сьогодні кожен повинен мати комп'ютер, правда ж? Правда ж, в кожній сім'ї, в кожній комп'ютеризацію населення. Там це не передбачено. Сьогодні ми розуміємо, що держава вже не забезпечує житлом. Житло треба купити або його треба орендувати. Там це не передбачено. Тому уряд сьогодні просто свідомо стримує
Але це навіть не перший уряд. Уявіть собі, з 2000 року скільки помінялося урядів, які повинні були кожні 5 років переглядати складову споживчого кошика. Вони його не переглядають. До речі, от ми на початку нашої розмови торкнулися трудового арбітражу, так, на національному рівні. Можете два слова розказати? Скажу про трудовий арбітраж. Зрозуміло, коли йде справа колективного трудового спору, сторони входять в примірні процедури. Перший етап – це примірна комісія. Вона не дійшла, сторони в примірній комісії, згоди, тому формується трудовий арбітраж. І якщо сторони перед початком роботи трудового арбітражу домовляться про те, що його рішення є обов'язковим до виконання, то тоді то рішення, яке буде прийнято, будуть виконувати та чи інша, та й обидві сторони. Наскільки я розумію, поки що сторони до цього не дійшли. І трудовий арбітраж, навіть якщо він прийме рішення, його рішення матиме рекомендаційний характер. Але це є один із щаблів, із етапів до того, якщо ми не дійдемо порозуміння, ми будемо мати повне право, законне право оголошувати страйк. Саме так. Саме так. І тому от зараз йде робота трудового арбітражу. Зрозуміло, вона би мала тривати 20 днів згідно закону, але вона буде тривати стільки, скільки буде тривати, ці терміни будуть порушені. От. І якщо далі до нас не будуть прислухатися, в нас іншого виходу вже, як вплинути на законодавця, не буде. І скажімо, от коли ми проводили свій так званий профспілковий майдан перед Верховною Радою України 2 липня, до нас дійсно вийшла Юлія Володимирівна Тимошенко із ще з деякими депутатами своєї фракції. І я їй вірю. Вони стверджують, що на казначейських рахунках Міністерства фінансів України зараз є 67 мільярдів гривень. Цих коштів цілком вистачає для індексації заробітної плати українців. Але їх не проводять. Можливо, готуються знову до місцевих виборів. І коли настане час ще, і тут нате вам, люди добрі, от вам індексація заробітної плати. І скажу, Боже, який добрий уряд, як він про нас піклується. Він нам проіндексували заробітну плату, мабуть, треба за цих хлопців знову проголосувати на місцевому рівні. Але це ж маніпуляція, це є гра. Давайте сформуємо прозорі умови нашого співіснування. Так вони і є, ці умови. Є закон про соціальний діалог, є Національна тристороння соціально-економічна рада. Її просто треба проводити. І це має бути майданчиком для обговорення тих проблем. Та ми ж розуміємо, що в державі є проблеми. Однозначно. Але ми ж розуміємо, що державу крадуть. Це ж наскільки сильна потенціалом українська економіка, яку грабують вже 23 роки, а ще, мабуть, до цього грабували. І бачите, ще є можливості. І ще є можливості її грабувати. Знаєте, що буквально нас залишилося кілька хвилин до завершення ефіру, і хотіла ще торкнутися питання Трудового кодексу. Оце теж болюча тема, тому що Міжнародна організація праці фінансувала, до речі, вона фінансувала ще з кінця 90-х років роботу над формуванням Трудового кодексу. Його хочуть переглядати, реформувати, що вони його хочуть робити? Вони просто хочуть перекреслити аналізувати. Кодекс хочуть перекреслити кодекс законів про працю України, і який має там майже 270 статей, і прийняти Трудовий кодекс, який буде мати 9 книг. Ага. Він буде обширний, великий, томами об'ємний. Будуть видавати. Будуть томами його видавати. І наші розробники цього Трудового кодексу, а це, зокрема, і профільний комітет Верховної Ради, кажуть, що, ну як, 71-го року, ще радянський кодекс законів про працю. Тобто застарів. Він застарів, його треба переглядати. Але за час української незалежності в цей кодекс вносилися 89 системних змін. Тобто він приводився до вимог часу, і він відповідає тим вимогам часу, і він соціально спрямований. Натомість зараз нам хочуть запропонувати варіант, який матиме певні загрози. Ну от, зокрема, виключно буде право роботодавця приймати свої нормативні акти. Що таке нормативне в сфері оплати праці? Що таке цей нормативний акт? Поки що ми достеменно не знаємо, бо, мабуть, будуть якісь ще підзаконні акти. Але в нас є система колективно-договірного регулювання системи оплати праці. Друге, це знову відповідає цим нормативним актам, це обов'язковість укладення письмового трудового договору. Зараз я приходжу до роботодавця, він потребує моїх послуг, я пишу заяву, що прошу прийняти мене на роботу, на таку-то посаду, він видає наказ прийняти з таким-то посадовим окладом, і я вже перебуваю в офіційних трудових відносинах. Тут вже будуть пропонувати людині індивідуальний трудовий договір. Але це ніби як контракт такий? Чи? Ну, в принципі, так, але він може бути безстроковим, може бути строковим, але це є
індивідуальний письмовий трудовий договір. Хто на стороні роботодавця? Юридична служба і кадрова служба. І роботодавець буде грати білими в цій партії. Він пропонує людині. Добре, ви маєте вищу освіту, ви прочитали, кажете, а мені такий індивідуальний трудовий договір не підходить. Він каже, до побачення, прийде якась інша людина. Або, а прийде той, хто не розбирається, не розуміється. Він його відразу підпише. І знову ж таки, це ставить під загрозу існування колективного договору. Коли збирається трудовий колектив, коли профспілкова організація напрацьовує проєкт колективного договору, пропонує його роботодавцю, і трудовий колектив його своїм рішенням схвалює і підписує дві сторони. Угу. Недарма кажуть, гуртом і легше батька бити, і гуртом легше захищати свої права і інтереси. Угу. Наступне питання. У нас болюча тема – це відпустки без збереження заробітної плати. Зараз законодавець дозволяє ці відпустки до 15 календарних днів. Так, вони за згодою працівника, але при при добровільно-примусовому характері таких відпусток, коли тобі дають таку пропозицію, що ти не можеш відмовитися, наші люди йдуть такі відпустки. Це і в бюджетній сфері, і в інших галузях. В проєкті цього Трудового кодексу такі відпустки будуть дозволятися терміном до 3 місяців. Уявляєте собі? От немає, кажу, роботодавець, роботи немає. Люди добрі, всі пишете заяву, йдете в відпустку без збереження заробітної плати за сімейними обставинами до 3 місяців. Угу. Обмежуються, до речі, там і права профспілки. Угу. Обмежуються права. Навіть немає в цьому кодексі законів про працю є розділ про професійні спілки. В Трудовому кодексі цього розділу немає. Крім того, зараз ми маємо низку статей, де потрібна згода профспілки на певні дії роботодавця. Такі статті, багато з них скорочуються, особливо то, що стосується звільнення працівника. Сьогодні члена профспілки при певних обставинах можна звільнити з займаної посади, з роботи тільки за згодою вибраного профспілкового органу. Розробники Трудового кодексу залишають тільки 2 позиції, де потребується згода профспілки. Ну і в якому зараз стані? Це поки що тема обговорення. Воно пройшло вже профільний комітет Верховної Ради України і буде вноситися вже в сесійну залу. Ага. Так, ми пропонуємо розробникам законопроекту і законодавцям свої варіанти, як би прийняти той кодекс, який би не погіршував становище. Звичайно. Ну, знову ж таки, прислухатися навряд чи будуть. Реагувати тільки на письмові пропозиції теперішні законотворці не планують. Угу. Я зрозуміла, що профспілки знову готуються до страйку, чи ні? Ми готуємося знову готуємося до масових акцій. І коли тільки не прийде осінь, зрозуміло, що знову будемо намагатися спочатку дійти певного порозуміння. Якщо його не буде, не виключено. Ну, це наша функція. Угу. Поки спільної мови ми організовуємо, закликаємо, а функція людей, їхній, навіть сказав би так, профспілковий обов'язок надати масовості цим акціям. Угу. Уявіть собі, що у Франції тільки 12% найманих працівників є членами профспілки. Але коли Франції виходить французи на вулицю, там виходять сотні тисяч, а то й мільйони. І якби сьогодні президент Франції подивився свого вікна, а скільки там в мене людей? 10 тисяч, коли він бачить, що там сотні тисяч. Все. Треба прислухатися. Угу. Треба сідати за стіл переговорів і знаходити компроміс. Ми не вимагаємо чогось неймовірного і чужого. Ми вимагаємо те, що належить людині праці. Я вам дякую. Дякую за те, що були гостем студії у програмі «На часі». Я сподіваюся, що принаймні трохи привідкрили завісу діяльності профспілок навіть тому дописувачу, який публікувався на одному з тернопільських сайтів. Дякую. Але вдячний коментатору, який коментував цього дописувача, нижче, який казав, борони Боже, виходите з профспілки. Навпаки, формуйте первинні профспілкові організації в своїх трудових колективах. Це є форма громадського контролю. Це є побудова громадянського суспільства, до якого ми прагнемо на виробничому рівні. Я вам дякую. Я вам дякую. І нагадую, що ми розмовляли з головою обласної ради профспілок Андрієм Присяжним. На все добре вам. До побачення.